В Днепровском суде Киева продолжается дело экс-депутата Крымского парламента Василия Ганыша. Его обвиняют в государственной измене. На этот раз опросили свидетеля. Подробнее в сюжете. Заседание суда затягивается. Обвиняемый в госизмене экс-депутат Крымского парламента Василий Ганыш выкладывает на стол бумаги и внимательно их изучает. Коллегия судей опрашивает свидетеля, предпринимателя Шевкета Юзбашева. В период вице-премьерства Ганыша Юзбашев проживал в Феодосии. Скажіть, будь ласка, поясніть, а ви особисто знайомі з обвинуваченням? Особисто так, по роду праці в Феодосії. Всі інших тільки чув, що намагався знайти якийсь там при новій владі притулок собі. Прокуратура Крыма берет документы и перечисляет вещественные доказательства, которые были собраны во время досудебного расследования. Вина Ганыша по версии следствия, что он голосовал за принятие Российской Конституции Крыма, баллотировался в депутаты Феодосийского горсовета. Таким образом подрывал целостность Украины. Які саме докази ви бажаєте, щоб суд дослідив? Перечисліть. Так, протокол огляду інтернет-видання www.rada.kremia.ua, протокол огляду інтернет-видань Кремія і збірком.ру, Голос.Інфо.орг з додатками, протокол огляду предметів, вилучених у Ганыша під час його затримання, запит до ТРК Чорноморська про надання відеоматеріалів та протокол огляду цих відеоматеріалів з додатками. Защитник обвиняемого протестует. Ми наполягаємо на тому, щоб було оглянуто саме оригінали, перше джерело, оригінал документу, а саме електронний варіант. Походження цих дисків не встановлено. Більше того, свідок Янковський не повідомив про те, звідки він взяв ці диски, він не назвав осіб, які начебто знімали це відео. После суд рассматривает новое ходатайство прокуратуры. Обвиняемый просит продлить срок содержания Ганыша под домашним арестом еще на 2 месяца. Однако адвокат Руденко требует его отклонить. Виходячи з вимог КПК, які я детально описав в клопотанні, на наш погляд, такий запобіжний захід, як домашній арест, потребує щодвомісячного продовження наряду з триманням під вартою. Наша думка, що він є безстроковий на час розгляду справи, тому мы уважаем, что такой необходимости нема. Прокурор объясняет, ходатайство было подано по просьбе полиции. 1 лютого вони взагалі хотіли зняти з нього цей електронний браслет, оскільки загальна ухвала про дії запобіжного заходу тримання під вартою вже закінчила. Суд выслушал стороны. После совещательной комнаты возвращаются и зачитывают решение. Задоволені клопотання прокурора Хальзія про продовження строку дії запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту із застосуванням електронних засобів контролю відносно Ганыша терміном на 2 місяці до 1 квітня 2016 року відмовити. Следующее заседание назначено на 25 февраля. Ждут еще одного свидетеля. Эльвина Седулаева, Эльдар Исматов, Заман, АТР.